Вітаю, пані та панове, і давайте трохи відволічемося з вами від влогмасів через те, що накопичилося в мене нових книг за листопад, і час вам їх показати. Але я вирішила розбити усі свої книжкові покупки за листопад на два відео, тому що... Я вирішив хайпануть. Я подумала, що можу не подужити величезне відео на 20 плюс книг, до кожної з яких треба зробити підзйомки, коли відео зараз треба знімати кожного дня, а, наприклад, сьогодні я знімаю влогмас і книжкові покупки, можна сказати, паралельно. І вирішила, що ви будете не проти, що підзйомки, по-перше, в усіх відео не влогмасівських в мене будуть полегшеними, скажімо, взагалі звичні формати в мене будуть у грудні трохи полегшеними, різдвяними, але я думаю, не буду так заморочуватися з ними, як зазвичай це роблю, і сподіваюся на ваше розуміння. Тому сьогодні ми в більш такій спокійній, розслабленій атмосфері з вами поговоримо про 11, якщо я правильно порахувала, книг. І в нас буде дуже багато видавництва «Віхола», декілька книжок з розпродажу видавництва «Старого Лева», яке відбувалося ще до «Чорної п'ятниці», і ще дві книжечки. Здається, коли у книжкових покупках в мене трапляється «Віхола», я зазвичай з неї і починаю. Сьогодні від «Віхоли» в мене цілих 6 книжок. І перша була, насправді, несподіваною купівлею навіть і для мене, через те, що я собі придбала «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Те, що називають медичним трилером, те, що трохи вибивається з жанрового різноманіття «Віхоли», і те, на що я чула дуже багато дуже різних відгуків. Цією книгою захоплюються, цю книгу лають, мені обов'язково треба дізнатися, що там таке. Хоча насправді, коли вона виходила і я чула тільки її опис, до того ж такий опис, який міг би мене зацікавити, тому що це медичний трилер, це історія про патологоанатома. Про патологоанатома невдаху, якому не вистачає грошей, які він заробляє, і він вирішує трохи незаконним шляхом здобути собі трохи більше готівки. І погоджується на трансплантацію органів з людей, яким вони вже не потрібні, але з того, що я зрозуміла, на цьому тільки починається ланцюг неприємних ситуацій в житті головного героя, який піде стежкою правопорушень. Від найдрібніших до найдалі серйозніших. І коли я стосовно цієї книги чула виключно описи, от хоч вбити, вона мене чомусь не зацікавила. Незважаючи на те, що тут медична тематика, незважаючи на те, що тут дуже неоднозначний головний герой, але щойно, от варто було мені почути декілька негативних відгуків на неї, з яких я змогла виловити от саме те, по чому я зрозуміла, що книга має мені зайти, що я принаймні маю її спробувати. От люблю казати, що пишіть негативні відгуки, знімайте, записуйте, виказуйте свою негативну точку зору, якщо вам книга не сподобалася. Проте обґрунтовуйте, чому вам не сподобалося. Через те, що якщо в людей не співпадають, наприклад, з вами смаки, то ця людина зрозуміє, що те, що не сподобалося вам, може сподобатися їй. Як зі мною, власне, тут і трапилося. І непереборне бажання засісти за цю книгу в мене з'явилося майже одразу, як я отримала її з замовлення, але я відкладаю, хоча сумніваюся, що зможу відкладати надовго. Я це веду до того, що в січні я, скоріш за все, читатиму щось максимально трилерне. В мене вже є кілька планів сніжно-трилерних на січень, і я думаю, хоч і не в сніговому варіанті, проте в плані трилерному я цю книгу до компанії до них зможу додати. Наступні дві книги, я думаю, покажу вам разом, через те, що це дві перші книжечки з серії «Неканонічний канон» з української класики. В мене тут Микола Хвильовий і збірка з трьох його творів. Це повість про санаторійну зону, «Я романтика» та «Сентиментальна історія», а також «Валеріан Підмогильний» і його місто. Про Хвильового, насправді, мені немає що багато казати, через те от я вирішила їх показати разом. А банально, я знаю про «Я романтику», я пам'ятаю, що ми її вивчали в школі, але я нічого, от від слова зовсім нічого про неї не пам'ятаю. І, мабуть, тут варто було б сказати, що мені соромно, але мені не соромно. Справа в тому, що я не була у школі хоч скільки-то свідомим читачем, я майже не читала взагалі, не те, що там аналізувати, якось сприймати для себе літературу, і я б не змогла своїм тодішнім враженням зараз довіряти і порівнювати їх чи щось таке. А зараз в мене є
така прекрасна можливість ці книги сприймати з нуля. Тому з максимально незаплямованою свідомістю буду занурюватися в прозу Миколи Хвильового, а особливість, до речі, якщо ви не знаєте, у Віхоли серії «Неканонічний канон» це те, що класичні твори вони видаватимуть з коментарями літературознавців, як я розумію. Конкретно в цій книзі це коментарі Віри Агеєвої. Книги з лаштунками імперії якої виходила також у Віхоли. Наступна книга, яку я собі планувала, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи на минулий, чи на цей рік я її собі планувала. Але настільки довго я шукала, яке видання мені придбати, що Віхола вже нове видання видала. І тут в мене вже не залишилося сумнівів, не залишилося вибору, зрозуміло, треба брати. Але читати цього року я точно її не встигаю, мені не хочеться запихувати її, аби щось там встигнути. Хочеться, щоб максимально свідомо моя рука, моя свідомість, точніше, потягнулася до цього твору. Тому що останнім часом дуже багато його читають, дуже багато його обговорюють. І знову, що мене в ній зацікавило, скільки говорять про її неоднозначного головного героя. До речі, цю книжечку також коментувала Віра Агеєва, а окрім її коментарю, тут є ще одна дуже цікава річ – це QR-код. За цим QR-ом ви знайдете карту, на якій позначено всі місця, що їх відвідав Степан Радченко у Києві. На берегах книжки можна побачити спеціальні позначки у вигляді такого піну. Зараз я, мабуть, звісно, він мені не трапиться, коли я захотіла вам його показати. От, якщо бачите, от так от він виглядає, і на початку особливо цих штучок дуже багато. І на цій мапі будуть позначені саме ці місця. І тобто ми зможемо впродовж читання подорожувати разом з головним героєм Києвом. Мені здається, дуже класна, цікава, інтерактивна ідея. Головне не забути. Відходимо від художки у Віхоли і повертаємося до того, що я в них обожнюю найбільше – це серія «Наукпоп». І насправді дуже багато новинок. Це «Плідна праця», по-перше, від Ольги Малюти. «Хроніки зародження життя у пробірці» або, щоб, може, ще зрозуміліше, це книга про штучне запліднення. І перше, що мене потішило, шалено потішило, коли я її отримала на руки – це її об'єм. Тому що я дуже засмучуюся, коли книжки на цікаві теми у Віхоли виходять дуже коротесенькими, тому що тільки ти встигаєш їх розкуштувати, тільки встигаєш налаштуватися подумки на якусь тему, як книга закінчується тут, я думаю, я з головою встигну начитатися, насолодитися цією темою, тому що теж довкола медична тематика, але така, про яку я сама, мені здається, дуже мало читала, дуже мало знаю, від того набагато цікавіше. Насправді, Віхола в якійсь мірі втілює таку мою маленьку мрію. От є людина, яка офігезно розбирається в тому, що вона робить в своїй роботі, давайте так, в своїй професії, і вона пише захоплюючу, цікаву, насичену фактами, насичену красивою мовою книгу про свою роботу, щоб зробити її зрозумілою і доступною для суспільства. І особливо прекрасно, коли ця робота, вона така вузькоспеціалізована, знаєте, як от ембріологія, наприклад. Це прекрасно. Я не знаю, що може бути прекрасніше, ніж книга, яку людина написала з любов'ю про свою роботу. І ще одна книга, але ж вже от з тих от тонесеньких, про які я казала, це «Без ГМО» від Оксани Півень. Насправді, я засмутилася, коли отримала цю книгу не стільки через те, наскільки вона тонесенька, а через те, що в ній вже є готові підкреслення. І навіщо? Я люблю сама це робити. От тримала палець на цьому моменті, тому що буквально зараз перегортала перед вами, і тут хвороба Гоше мені трапилася. Хто читав «Доктор Сон» і пам'ятає ту сцену, вас, мабуть, також зараз тригернуло. Thank you.
І якщо стосовно плідної праці і її теми я знаю дуже небагато, то про ГМО, мені здається, я знаю трошечки більше. І тут мені хочеться, знаєте, це коли ви берете книгу не стільки, щоб дізнатися щось нове, скільки поглибити свої знання і знову впевнитися, що ви весь час були праві. Ну і все, що пов'язано з генетикою і стосується нонфікшену, це одразу мені в бібліотеку. Я, звісно, зараз маю на увазі виключно науково-популярну літературу. Я коли говорю про нонфікшен, то це література виключно науково-популярна. А то зараз подумаєте щось. І наостанок з новинок, я не знаю, мені здається, не така вона вже новинка, кілька місяців, як з'явилася «Перемагати українською» від Ольги Дубчак. Третя книга від авторки «Чути та бачити українською», яка мала бути про синтаксис і пунктуацію, а виявилася про те, що куди більш зараз на часі. І краще я вам зачитаю малесеньку анотацію, до речі, з закладинки, хоч десь знов вони з'являються, бо в останніх накладах, здається, ніде їх не бачила. Ця книжка не про культуру мовлення, а про мову перемоги. А мова української перемоги просто таки не може дозволити собі русизмів і прикрих помилок. Тішить, що в мові сьогодення їх не так багато. Точніше, зовсім-зовсім мало. І це свідчить, що наше українське мовлення вже за крок до досконалості. Лишилося зовсім трохи. Ця книжечка вже до прикрого аж тоненька, але «Чути українською» була, наприклад, також маленькою, але вона була настільки насичена і настільки там було всього багато, цікавого і корисного одночасно, що я не буду нарікати на розмір, але читати її, звісно, буду вже після куди більш такої грубенької «Бачити українською». Далі дві трохи незаплановані покупки з клубу сімейного дозвілля, з їхньої фізичної книгареньки. Справа в тому, що я заходила за Каїном Жозе Сарамаго. Мені дуже не подобається, як клуб сімейного дозвілля веде свої соцмережі, маю на увазі зараз Інстаграм, тому що в них, коли книга з'являється в наявності, ти це можеш розуміти приблизно через їх репости, коли комусь приходить ця книга поперед замовлення і вони розпаковують. Тобто новин жодних про це немає. І коли я побачила, що ця книга вже в наявності, я вирішила, що заради неї однієї я оформлювати замовлення не хочу, тому просто піду собі куплю у фізичну книгарню. Я вже мала цю книгу на своїх полицях, але в мене було видання від Фоліо з отим от жахливим віконцем з дірочкою з серії «Карта світ». І коли я побачила, що КСД видає Сарамагу в симпатичному насправді виданні, в мене в цьому виданні вже є «Смерть бере відпустку», і я вирішила, що один з улюблених письменників заслуговує на те, щоб стояти на моїх поличках в красивому виданні. Насправді не унікальний сюжет автора, а з того, що я зрозуміла, з того, що я приблизно про цю книгу знаю, це він на свій лад зі своїм власним поглядом і розумінням переповідає біблейську історію, історію Каїна. Обожнюю Сарамагу, але насправді давно його вже не читала, мені здається, роки два, як я його вже не читала. Але він настільки самобутній, мені здається, це настільки унікальний письменник, що ти його впізнаєш приблизно одразу. Я читала не те, що багато в нього книжок, але кожна з них настільки повна, що в тебе залишається враження, ніби ти прочитав 3, а то й 4. Обіцяю собі повернутися до Сарамагу наступного року, не знаю, з якою ще книгою, але однозначно. І наступна книга для мене була повною несподіванкою через те, що це «Чалий кінь» Агати Крісті. Ця книга, коли я дивилася на неї, шукала десь на сайті клубу сімейного дозвілля, вона завжди, її не було в наявності. Там навіть, мені здається, позначки «Очікується» не було. І коли я побачила її в магазині, я не знаю, чи додрукували новий тираж, я, до речі, не дивилася потім на сайті, чи вона є в наявності, чи додрукували новий тираж, чи просто зі старих накладів щось знайшли і поставили просто продати на полицю. Принаймні, я щаслива, що вона в мене зараз є. Тому що в оцій серії Агати Крісті вона мені подобається набагато більше за ті чорні видання.
дуже важко зараз щось знайти. З того, що є в наявності, це чи те, що я вже читала, а я не хочу купувати собі книги Агати Крісті, які я вже читала, тому що ну навряд чи я буду їх перечитувати. Анотацію не читаю, але хотіла зазирнути в неї, щоб відшукати ім'я чи Пуаро, чи міс Марпл, але ні того, ні іншої немає. Тож можу зрозуміти, це, можна сказати, позацикловий роман. І з тим, як в мене просувається Агата Крісті, можу собі планувати, що ця книга в мене піде десь на червень, десь на літо. І я рада дуже, що в мене тепер хоч якийсь запас книжок Агати Крісті є, і в мене є наперед півроку, щоб десь, я не знаю, по розпродажах, по барахолках пошукати ще щось в неї в цьому форматі, в цьому виданні. І залишилося три книжечки з акції видавництва Старого Лева. Вони по просто смішних цінах розпродавали деякі свої книжки. Багато з них були вже видані давно і, як я розумію, просто дорозпродавали наклади. Але книжки були дуже вартісні. Дуже шкода, що багато з них я вже мала на своїх полицях за менш привабливими цінами, але я все одно собі знайшла, що придбати. Наприклад, в мене тут Ян Мартель і його високі гори Португалії. Життя Пі знайти вже, я так розумію, без варіантів, але я подумала, що раз за одну книгу автор собі відхопив серйозну літературну премію, то, мабуть, він і інші книги пише непогано. Зараз підглядаю, це була Букерівська премія, а «Високі гори Португалії» тут я вже дивилася в анотацію, тому що купила цю книгу, банально гадки не маючи про що вона, просто довірившись, як би то сказати, авторитету автора, я не знаю. Але книга обіцяє щось цікаве через те, що тут переплітаються три дуже-дуже різні історії. Про трьох чоловіків, один з яких займається пошуками якихось артефактів, які змінять ход історії і розуміння релігії, другий, я навіть зараз це процитую, другий проводить найдивніший у своїй практиці патологоанатомічний розтин, йому випадає нагода дослідити зв'язок творів Агати Крісті в тему як з Євангеліями. Чому б ні? І, власне, ще один герой, він кидає роботу сенатора і вирушає в ті самі високі гори Португалії разом зі своїм найкращим другом шимпанзе. І мене під час читання анотації дуже зацікавила фраза «Це книга-квест». Просто ви знаєте, як я таке люблю. Я сподіваюся, що це буде, ну, хай воно буде не незвично якось написано, але хай тут розгортаються і переплітаються ці історії якось по-цікавому. Наступну книгу я теж насправді схопила, не маючи гадки, що там в анотації. Це Арундаті Рой і її Міністерство граничного щастя. Не встигла я ще прочитати її «Бог дрібниць», але настільки впевнена, що книга мені сподобається, що відхопила «Поки є» і іншу книгу авторки. Арундаті Рой – це індійська письменниця, і події обидвох її романів відбуваються, розгортаються саме в Індії, і конкретно Міністерство граничного щастя вийшло за 20 років після «Бога дрібниць». І наскільки я зрозуміла, між цими двома романами в авторки не було письмових робіт. Теж обіцяють такий шалений мікс з героїв, але події відбуваються вже, от на відміну від «Бога дрібниць», в сучасній Індії. Для мене це щось дуже незвичне, тому що мені здається, про Індію я нічого не читала, а тепер от у мене отак от дві книжки одразу є. Багато про це повторююся, особливо коли про «Бога дрібниць» казала, що єдине, що я конкретно знаю про Арундаті Рой, це те, що в неї дуже красива, поетична, естетична мова. І
І давайте естетикою ми і закінчимо через те, що є в мене одна книга, яку я придбала виключно заради її зовнішнього вигляду. Банально, за красу оцю велику, яка, сподіваюся, вміщається в кадрі, 50 гривень просили. Хто я така, щоб не взяти її собі на полиці? В якості декору, серйозно. А ви спробуйте, знайдіть такий красивий декор за 50 гривень. Це книга про порти, в якій тексту, насправді тексту тут майже немає. Тут текст, от ви бачите розмір картинки, я сподіваюся, що там все влізає в кадр, оце весь текст. І текст дуже такий символічний, типу, най буде. Що ж це за книжка без тексту, просто з картинками? По факту, це книга з картинками. Дуже красивому, такому впізнаваному стилі. І, до речі, тут з портів є Київський річний порт. А якщо говорити про картинки, то я закохана в зображення лондонського порту на Темзі. Я навіть не знаю, чи варто цю книгу додавати в прочитане, тому що коли я стояла, чекала, поки коханий звільниться, щоб допомогти мені поставити камеру, я її прочитала. Але я ж кажу, тут тексту читання на хвилин 5. Ти довше будеш роздивлятися картинку, ніж читати весь текст, що тут є. Насправді, картинки також цікаво роздивлятися через те, що багато в них дуже багато дрібничок, і інколи трапляється щось дуже дивне на них. А це на сьогодні все, щось так небагато було книжок, але в мене чомусь болить вже горло. Мабуть, я голосно надто розмовляю, вибачайте, сусіди. Тож, друзі, як завжди, вам величезне дякую за перегляд. Чекаю на вас в коментарях стосовно того, що ви читали з книжок, що я вам сьогодні показувала. А також діліться, що ви там собі відхопили класного на Чорну п'ятницю. А про свої придбання на Чорну п'ятницю я розповідатиму вже у другій частині книжкових покупок за листопад, яка вийде десь ближче до середини грудня, я думаю. Тож, ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!